Чоловік Ірини ніс військову службу ще до початку повномасштабної війни. Я ніколи не могла змиритися з тим, що він військовий. Це дуже важко, зрозуміють дружини військових, коли почалося повномасштабне вторгнення. Це був великий стрес. Це був такий страх за нього. Але він мені завжди казав, хто як не я. І він мені казав, що я повинен захищати Україну. Я тільки в 22-му році зрозуміла, що наскільки він був прав. І що це дійсно важливо – захищати Україну. У квітні 2022 року чоловік Ірини, військовослужбовець 36-ї окремої бригади морської піхоти, потрапив до полону на заводі Ілліча у Маріуполі, говорить жінка. Дізналася, що він в полоні, мені з Національного інформативного бюро подзвонили, сказали, що російська сторона агресор його підтвердила. Координаційний штаб СБУ підтвердили, що він знаходиться в полоні. В серпні 2022 року Ірина дізналась, що має онкологічне захворювання. Як я прожила цей рік, можна сказати, що я не жила. Я просто існую, виховую дитину і чекаю чоловіка додому. Я, на превеликий жаль, захворіла на онкологію, лікуюся зараз. Я сподіваюся, що все буде добре, що я чоловіка дочекаюся. Більше року Ірина намагається пришвидшити повернення чоловіка додому, адже понад усе про це мріє. Важко в очікуванні, а робимо зі своєї сторони все можливе. Звернулися до Національного бюро, до поліції, до СБУ, ГУР, до Лубінця по правам людини, до Офісу президента. Тобто, ну, надавали відповіді мені. Всі надали мені відповіді. Так, всі роблять все можливе, щоб повернути наших захисників додому. Цей, це мій чоловік, це моя дитина. У мене найголовніша мрія – дочекатися свого чоловіка. Я хочу жити заради них. Я хочу жити в вільній Україні. Я хочу ростити дитину і бачити, як він росте. Я хочу, щоб він ходив до школи. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.